Ось цей документ свідчить, що Антоніна, дружина пароха з Довжанки отця Дмитра Лучаківського, померла, проживши 75 років від бронхіту. Документ виходить із церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Кліцько, нині Городоцького району Львівської області. Я привезла оригінал свідоцтва смерті. Виявляється, мати Володимира Лучаківського після смерті батька переїжджає до доньки Емілії, яка була замужем теж за парохом Бачинським. І саме там в Кліцьку вона в 1896 році померла, похоронив її зять, отець Бачинський. Де саме похована мама Володимира Лучаківського, дослідникам ще належить з'ясувати, як і те, скільки ж дітей було у священичій сім'ї Лучаківських. У фондах Тернопільського обласного краєзнавчого музею є родинний фотоальбом Лучаківських. Та хто є хто на цих фотографіях – поки загадка. Достеменно відомо, що ось це – маленький Володя Лучаківський. На найближчому до вас фото – його син Тадей, а це – дружина племінника Софія. Цілком можливо, що серед цих світлин і фото сестер Володимира Лучаківського. Та ці відкриття ще чекають свого часу. А наразі відомо, каже Віра Стецько, що Володимир Лучаківський був старшим у сім'ї і мав п'ятьох сестер – Олександру, Емілію, Людвіку, Кароліну, Леонтію. Оригінали свідоцтв про народження двох із них у Довжанці під Тернополем – Олександри та Леонтії – можна побачити зараз на виставці у Тернопільському краєзнавчому музеї. А долі сестер – неабиякі. Людвіка, зокрема, дуже цікава теж постать жінки, охоронниці, берегині родини, так, яка вийшла заміж за отця Левицького. І ми знаємо, що ця гілка дала дуже відомого математика Володимира Левицького, вченого математика, який, до речі, іменем його названо одну з тернопільських шкіл. Серед сестер Володимира Лучаківського можна згадати і Леонтію і Олександру. Це дві його сестри, які після смерті батька виїжджають до Львова, займалися різними такими громадськими справами, теж працювали на відродження національної культури. Леонтія дуже любила кухню і, зокрема, вона видала книжку українських приписів, така українська кухня книга. Ще одна сестра Володимира Лучаківського, Кароліна, у заміжжі Окуневська, мама першої в Австро-Угорщині жінки-лікаря Софії Окуневської, яка закінчила медичний факультет університету у Цюріху. Мама померла, коли Кароліна десь було Софії, напевно, років 6. От, і ми знаємо про її впертість, наполегливість, про те, як вона добивається, що все-таки поступає. Закінчує медичний і працює лікарем. А цього брезентового саквояжа носив син Володимира Лучаківського Тадей. Не виключено, що колись і сам бургомістр Тернополя, каже Віра Стецько. Що точно відомо, так це те, що цього годинника Володимир Лучаківський безумовно тримав у руках, бо з відповідним написом подарував єдиному сину. Усі ці речі від Ганни Гаврилюк, яка поселилась у Львові в будинку, де жив єдиний син Володимира Лучаківського Тадей. Ганна Гаврилюк, яка жила в Кам'яниці і живе у Львові, вона передає час від часу, десь там на горищі в Кам'яниці зберігаються експонати, вона знаходить, привозить нам. І зараз я кажу, ще є одне джерело – це Софія Сахно, яка передає дуже нам багато матеріалів, саме що стосується оце родини Дольницьких, які от входять в оце гніздо, можна казати, дерево Лучаківських. Якщо буде створений музей Тернополя, то в ньому обов'язково має бути кімната, присвячена Володимиру Лучаківському, каже Віра Стецько. Експонати для неї вже є.